Питаємо у проєкті сьогодні головне на Суспільному ЮА-Поділля. Другий місяць повномасштабної війни в Україні, війни, яку Росія, власне, розпочала ще у 2014-му. Проте більшість православних громад Хмельниччини усе ще належать до Української православної церкви, що у єдності із Російською православною церквою. Чому громади і священники не надто квапляться із переходом до Православної церкви України? І загалом про церковні настрої у воєнний час спілкуємось із єпископом Хмельницьким і Кам'янець-Подільським Павлом. Слава Ісусу Христу, Владико! Слава навіки! От знаю, що ви щойно після богослужіння. Скажіть, після 24 лютого, чи збільшилась кількість прихожан у храмах Православної церкви України? Я думаю, так. Відвідуючи парафії, громади, Хмельниччини, Поділля в цілому, ну і чуйте відголоски, які йдуть із інших єпархій, попри ті болючі теми, які зараз побутують в суспільстві, це війна, це хвороба. Кількість парафіян в храмах Української православної церкви або Православної церкви України без сумніву збільшується. Як і число самих парафій, які об'єднуються в помісну українську церкву. Як вам здається, а можливо прихожани діляться, збільшується за кількість, от те, що стосується Православної церкви України, кількість прихожан у цих храмах збільшується за рахунок тих, які раніше взагалі не ходили до церкви, чи за рахунок тих, які раніше були в Українській Православній церкві, ті, що називали Московського патріархату? Я думаю, бачите, ці питання треба розділити по питаннях, які парафії живуть і діють в місті, і парафії, які живуть і діють в сільській місцевості. І якщо взяти місто, чи районний центр, чи це місто Хмельницький, чи Кам'янець-Подільський нас, чи інше більше місто, то багато парафіян, які приходили в храми Російської православної церкви в Україні або Московського патріархату, переходять або ідуть і відвідують українські храми. Свідомість українців після 2014 року, а тим паче після 24 лютого 2022 року, змінилася. І змінилася, я вірю, свідомість постала така українська. Люди багато задумуються не тільки над своєю історією, але задають багато різних питань відносно церкви, приналежності того чи іншого патріархату, чому відбуваються ті чи інші благословіння і події, які відбуваються, на превеликий жаль, в церкві. І багато ставлять запитань і не отримують на них належних відповідей. І в сьогоднішній час, в час такий інформаційний час, люди здатні вибрати самі і розрізнити, де зерно, а де полова? От наведу офіційну інформацію, надану сьогодні відділом національностей та релігій управління Хмельницької обласної військової адміністрації. Всього на Хмельниччині 1362 православні релігійні організації. 933 із них належать до Української православної церкви в єдності з Російською православною церквою, 405 релігійних організацій до Православної церкви України. З 24 лютого до сьогодні розпорядженнями начальника Хмельницької обласної військової адміністрації зареєстровані зміни до статутів 13 релігійних громад УПЦ, дві з яких змінили конфесійну приналежність на ПЦУ, 11 – на статус незалежних православних громад. Ще 7 таких перебувають на розгляді. Відповідно до інформації, розміщеної у соціальних мережах, ще 19 релігійних громад Української православної церкви прийняли рішення про перехід у Православну церкву України, проте станом на 13 квітня з відповідними заявами до Хмельницької обласної військової адміністрації не зверталися. Наразі 11 релігійних громад УПЦ проводять консультації щодо зміни конфесійної приналежності до ПЦУ та 4 релігійні громади Української православної церкви про продовження функціонування у статусі незалежних православних громад.
От, власне, за півтора місяці війни чуємо, що фактично дві релігійні громади УПЦ офіційно змінили конфесійну приналежність на ПЦУ, і ще 11 консультуються з цього питання. Ну, у нас є, насправді, більше, значно більше громад, парафій, які виявили таке бажання, і переважною більшістю голосів виявили бажання долучитися до помісної православної церкви. І деякі з них вже подали документи, а деякі ще знаходяться в стадії розробки або не розробки документів, а оформлення документів, і будуть подавати, будуть звертатися. І на протязі і вчорашнього дня, сьогоднішнього дня, і завтрашнього дня я буду зустрічатися з громадами такими, які бажають долучитися до помісної православної церкви. Їх значно більше, і зараз статистику навести я не можу, тому що сьогодні так, а завтра змінюється в іншу сторону. Ну, їх більше 30. Більше 30 тих, які вже виявили бажання. Так. А скажіть, будь ласка, чому усе ж таки цей процес так, ну, уповільнений, не такий, як багато хто розраховував, що піде рух швидше? Можливо, це якісь складності є такі чисто організаційного характеру? Можливо, важко збирати відповідні документи і оформлювати їх? Ну, мені важко сказати за когось, дати відповідь на ті чи інші запитання, тому що ці люди або ті парафії чи громади повинні самі зробити цей вибір і зробити, я думаю, правильне рішення, яке би воно не було, воно буде їхнє рішення. Але дійсно в нас багато зареєстрованих є парафій Російської Православної Церкви або Московського Патріархату в Україні. І багато змінюють, але багато залишаються ще таких громад, які є тільки статистичні, які мають реєстрацію, але насправді цієї громади вже немає. Але в контексті всього статистичних даних вони подаються. Тому я думаю, що їх є менше, але їх є доволі багато, тому що Московський патріархат на Хмельниччині налічував найбільше парафій на території України. Ну, ага, на території України навіть, так. З цієї інформації, що почули, 11 громад набули статусу незалежних православних громад, і 4 над цим ще думають. От що означає цей статус незалежних православних громад? Багато зараз, бачите, багато священиків Московського патріархату говорить про те, що ми будемо здобувати незалежну автокефальну церкву, тільки не знаю, не говорять від кого незалежно. Угу. І треба, напевно, їх запитати. У нас є помісна православна церква, Українська православна церква, яка визнана в світі. Іншої немає, іншої не буде. І ми повинні об'єднуватися. І ті священники, які були підпорядкування Московського патріархату, напевно, добре це знають, але з тих чи інших питань, тих чи інших причин, напевно, не до кінця щирі своїми парафіянами. А це якраз от той випадок, про який ви казали, що у парафіян є багато запитань, на які вони не мають відповідей, так? Ну, звісно, я думаю, що є на питання багато запитань. Навіщо духовенство Російської Православної Церкви благословляє на війну в Україні, на події, які відбуваються, важко людей назвати воїнів, нехай вони будуть загарбниками, важко назвати людьми після того звірства, яке ми бачимо. Так і є. І на це запитання відповіді прихожани не отримують. На превеликий жаль. Ну, знову ж таки, повертаючись до питання основного, про яке сьогодні йдеться, про перехід, про об'єднання церков. От у загальному йдеться про 2-3 десятки громад, які от, ну, ви сказали, що близько 30. Які, ну, більше, їх є до 50. Угу. Ну, власне, це ті, які вже заворушилися, або, але ж в області все одно близько 1000 громад. Зареєстрованих, так. Так, так. Ну, нехай навіть менше діючих, але все одно розуміємо, що це багато досі, досить і досі.
І от ці церкви досі залишаються в єдності з Російською православною церквою. Чому настільки не квапляться? Свою думку висловив у нашому етері релігієзнавець Ярослав Ювсечко. Послухаємо його. Як на мене, поки що все-таки більшість парафій УПЦ, вони все ще дотримуються якоїсь вичікуючої позиції. І це моя суб'єктивна думка, не хочеться нічого прогнозувати, але цілком ймовірно, що частина тих людей все ще не вірить в нашу перемогу, або ж не сподівається, можливо, навіть на неї, тому що явно навіть у спілкуванні із священнослужителями Української православної церкви десь пробігає ось той бекграунд, що треба почекати все-таки, чим це закінчиться. Тобто цілком можливо, що люди просто хочуть відсидітися. Так, є великий плюс, що є частина священнослужителів, які відверто засудили агресію Росії і відверто хочуть певного статусу для УПЦ. Тут є різні варіанти, які це можуть бути статуси, але відокремлено від Російської православної церкви. Сам митрополит Онуфрій, як свідчать відеозаписи з богослужінь з його участю, продовжує згадувати Кирила. Тобто, з цього всього, я так думаю, що сподіватися на рішення предстоятелів цієї церкви на дану секунду, на даний момент, напевно, не доводиться. Тільки оцей активний рух знизу, напевно, призведе до якихось змін, тому що ну, верхівка, як на мене, все-таки, попри певні правильні слова, які вони говорять, дотримуються достатньо вичікуючої позиції. Наскільки ви розділяєте думку пана Ярослава Ювсечка? Так, я погоджуюся частково і підтримую думку цю, що багато ієрархів Російської православної церкви в Україні засуджують і агресію, і війну. Але дій, щоб ми об'єднували українське суспільство, українську церкву, я не бачу. Я більше бачу, спілкуючись з священниками, я повторююся, що це ну, на сьогоднішній день десь 50, може і більше громад, парафіян, з якими я зустрічався, це і серед них багато священників, які спілкувалися зі мною, і всі вони засуджують це. Ми бачимо, що відбувається. Ми бачимо, де правда, де неправда. Ми бачимо, як відбувається зло на теренах України. І я повторюю зараз це багато, що в темні часи, а це якраз такі є темні часи українського суспільства, вони зміняться, бо світло завжди перемагає темряву. Але в ті темні часи дуже видно світлих людей. І суспільство, якраз парафіяни, вони відрізняють. На превеликий жаль, священники чи єпископи, архієреї Російської православної церкви в Україні бачать, що відбувається зло, бо відбувається неправда, тому що в багатьох постає питання, як можна благословляти на вбивство? Що це за ієрарх, священник, який покриває зло? А їхнє мовчання, в деякій мірі, я розумію, як покривання цієї неправди. Бо мовчання це може розцінюватися також, як і причасність до того вбивства. Бо ми замовчуємо неправду, ми замовчуємо обман. Тим самим ми покриваємо вбивцю. От ще місяць тому, це щодо замовчування, ще місяць тому на офіційному сайті у Фейсбук з'явилося звернення священнослужителів благочиня міста Хмельницького до митрополита Хмельницького Старокостянтинівського Антонія, у якому вони схвалюють рішення митрополита Онуфрія про припинення поминання патріарха Кирила і просять підняти перед синодом питання про вихід з московського патріархату. От переглянула стрічку єпархії і до сьогодні не побачила реакції на це звернення. От це якраз про це от мовчання, що ж чекаємо, а що ж треба зробити? От чуємо ініціативу знизу. Чого не вистачає для того, щоб усе ж таки таке рішення було прийнято? Ну, я не можу відповідати за інших. Як ви вважаєте? Але я давав також такі звернення до представників і тут, Московського патріархату, щоб ми разом, спільними зусиллями, і допомагали людям, і об'єднували суспільство. Не розділяли, а об'єднували його. І
так само було мовчання. Щось це мовчання звучить. Угу. Мовчання звучить від єпископату, а з священниками угу. діалог іде. Може, не з усіма, може, не так ті процеси відбуваються, як би нам того хотілося, але я вірю в те, що українське суспільство є мудре. І я бажаю, щоб українське суспільство, українські парафіяни, православні, давали належну оцінку тому, що відбувається зараз, і не забували про те, що було в минулому. Бо в минулому було багато трагічних сторінок подібних. Це Батуринська різня, це Голодомори, це війни, які відбувалися тут. І я би хотів, щоб кожен задумався над тим. Максим Рильський говорив, хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. І як бачимо сторінки історії, трагічні сторінки історії українського суспільства, України в цілому, багато в чому повторюється. І північний сусід якраз є тим злом, яке відбувається, цим вбивцею, який вбиває, називаючи себе братом, другом. Господь говорить по ділах їхніх, їх впізнаєте. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкти, один із них про заборону діяльності УПЦ в Україні. От цікаво ваші міркування стосовно цього законопроєкту, і якщо його буде прийнято, чи це пожвавить процес об'єднання або переходу УПЦ в ПЦУ? Ну, процес переходу він іде. Я не знаю, як там з юридичної, в юридичній площині, чи він правильний, чи неправильний, я не можу дослідити. Але я хотів би наголосити на тому, що законопроект про перейменування і перереєстрацію Російської православної церкви в Україні і назвати не Українською православною церквою, а як воно і є в приналежності до Московського патріархату, назвати Російською православною церквою. Цей закон є, він підписаний, але він не вводиться в дію. Якщо ввести цей закон в дію, це багатьом парафіянам, які зараз, напевно, несвідомі цього, що відбувається, з церквою має на увазі, відкриються очі. І вони побачать правду. Угу. Тобто будуть називати своїми речі іменами. Своїми іменами. Угу. Скажіть, будь ласка, те, що стосується священників. От чуємо, що від них, навіть від сільських багатьох священників, йде така ініціатива, щоб розривати ці зв'язки з Московським патріархатом. А власне, ті громади, які вже переходять в помісну церкву, а що із священниками? Чи вони разом зі своїми громадами переходять? Чи є такі, що громада перейшла, священик? Є різні випадки, і є священники, які об'єднуються в помісній церкві разом служити разом зі своїми парафіянами. І це схвалюється, і люди, відвідуючи багато парафій Хмельниччини, я чув різні думки, але я в переважній більшості чую, що люди готові в більшості, це процентів 90, якщо не 100, тих священників, які були в них на парафіях, бачити і далі в помісній церкві, українській церкві. Тому що люди бачать і розрізняють, де є російська церква, де є українська церква. Але духовний батько, духовний наставник, який був, який хочуть люди її бачити, вони і бажають, щоб він залишався далі йти з ними. От пригадала сюжет, який робила моя колега Світлана Поробок буквально днями. От там якраз була та ситуація, коли громада перейшла в Православну церкву України, і священнослужитель, який був у тому храмі, був настоятелем понад 20 років, він далі там не служить, а от інший, якраз священник Миколай, про якого я вже згадала, от він тепер опікується тим приходом і буквально нещодавно проводив перше богослужіння вже українською мовою з поминанням наших воїнів українських. І він зауважив, що у нього 9 приходів. Мені здається, що це дуже багато. Якраз хочу запитати, чи вистачає в Православній церкві України священників? Ну, зараз бачите, священників як по всій території України, і це не залежить від напевно, церковної юрисдикції є не так багато, як би хотілося. І враховуючи оце об'єднання, враховуючи це, є такі парафії, дійсно, де в цьому регіоні є священики, що можна
цей, а є, що переходять або об'єднуються, а є, що деякі священники, які опікуються тим селом, є, чи цей, цією парафією, доїжджають. Це так і є. В когось є більше парафій, в когось менше є, але на всіх вистачає. І хочеться зауважити, що? Що священників, як правило, зараз не стільки йде навіть студентів семінарію, скільки би хотілося віруючим бачити в себе на парафіях, на превеликий жаль, священників. А з чим це пов'язуєте? Не знаю, я не можу вам сказати це. Це, я думаю, що пройде війна, і ми побачимо більше священників. Згадати часи, коли була війна в Афганістані, було багато українців, яких відправили туди на війну. Повертаючись назад, багато хто з них, побачивши цю неправду, вбивства і смерть, вони поставали священниками. Можливо, так відбудеться і тепер. От, ну, як в такі складні періоди, і живемо ми в воєнний час, от хочеться згадати про капеланів. Чи вистачає капеланів, чи збільшується їх кількість от в нашій області, саме в Православній Церкві? Православній Церкві України на сьогоднішній час, я не можу сказати конкретну кількість капеланів, тому що я не володію цією інформацією, але, наскільки мені відомо, близько 1000 капеланів несуть послуг або служіння при військових, при армії чи при взагалі військових частинах більше 1000, біля 1000 капеланів Православної Церкви України. А те, що стосується нашої області, чи достатньо ви вважаєте кількість капеланів от в цей воєнний час? Ну, в нас є по потребі. Може, і більше треба було би зараз капеланів. Але число капеланів є, наприклад, ті капелани, які йдуть безпосередньо в військовій частині, а є, які на волонтерських засадах виконують обов'язки. Тому навіть священники, які є на парафіях, приходськими священниками, часто виконують послуг капелана при тій чи іншій військовій частині. Скажіть, владико, от в воєнний час ми живемо, і от хочеться порівняти, бо ж йдеться про православ'я. От чим відрізняються віряни, ті, що в Росії, і віряни, ті, що в Україні? Якщо взяти український народ, то ми бачимо, що з приходом на наші землі християнства, православ'я, зокрема, з ним прийшли традиції, культура, писемність, ця самобутність українського народу, яку ми зараз споглядаємо. І це, наприклад, бачення і волевиявлення такого народу, воно виховувалося роками. І історична спадщина, яка в нас є, і Софія, і Чернігівщина з її храмами, і нас, в нас на Хмельниччині багато старовинних храмів якраз відображають оцей духовний зміст українського народу. І, напевно, якщо, дасть Бог, я вірю в це, Православна Церква об'єднається в Україні, а вона об'єднається, це буде найбільша православна церква у світі. І враховуючи цей запит суспільства і бажання, і прагнення, і людей відвідувати храм, зараз збільшується. Збільшується, бо відвідуючи богослужіння, я їжджу по всій єпархії. Я бачу, скільки людей приходить. Вони один другого підтримують, один за другого моляться. Ми бачимо це і в волонтерському русі, ми бачимо це в допомозі армії, ми бачимо це, наскільки об'єднується українське суспільство. І це є парафіяни, це є віруючі. Навіть якщо це віруючі різних конфесій, за духом вони одинакові. І бачачи оцю несправедливість, яка відбувається зі сторони Росії, я вірю в те, що в скорому часі парафіяни, як говорив співрозмовник ваш з запису, в Україні об'єднається православна. Православна церква, православ'я, зокрема, і люди свідомі і бачать, і дадуть належну оцінку всьому.
І на завершення, ми дуже в це віримо. І от на завершення хотілося б таку, знаєте, щоб ви виокремили або узагальнили таку основну місію Православної Церкви України от у цей воєнний час. Війна внесла свої корективи, як і пандемія, хвороба, вносить свої корективи в нашу свідомість, в нас. Але я вважаю, що і духовенство повинно об'єднуватися, і парафіяни повинні об'єднуватися заради збереження цієї землі, цієї культури, цієї спадщини, яку ми маємо і мусимо передати і зберегти для слідуючих поколінь. Ми повинні бути єдині. Я закликав і закликаю, і буду закликати для об'єднання, для піднесення, для не тільки морального, але й духовного української культури, українського суспільства і українського народу. Дякую, владико, за участь у нашому етері. Про церковні настрої у час війни ми спілкувалися із єпископом Хмельницьким і Кам'янець-Подільським Павлом. Я бажаю в цей нелегкий час українському народу і Поділлю нашій Хмельниччині об'єднатися. Священником бути дійсно лідерами, духовними наставниками, які бачать, де правда, де неправда, і надихати тих людей, які Господь заповідав вести дорогою правди, вести їх дорогою правди. Я вірю в те, що ми переможемо. Молюся за мир, але мир у неволі нам не потрібний. Молюся за справедливий мир. Мир із перемогою. Тому хай Господь благословляє, дарує мудрість кожному бачити свої помилки, виправляти їх, бо кожна людина йде земною дорогою і спотикається. Комусь треба дати руку допомоги, а комусь допомогти піднятися. Тому хай Господь береже усіх нас, дарує нам швидку перемогу над ворогом і об'єднання заради збереження цієї землі для майбутніх поколінь.